Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео розпаковка посилок і прогулянка містом з моєю подругою, в'язальною подругою Олюсею. Олюся, тобі великий привіт! Дякую за цікавий, насичений і дуже-дуже приємний день. Я в захваті. Я обов'язково буду тебе запрошувати ще на такі цікаві і гарні прогулянки. Зараз я вам все покажу, де ми були, що ми робили і чим ми займалися. І обов'язково вам покажу, які в мене були зроблені покупки на цьому тижні. Це я вам показую, як виглядає 10 кг холофайберу. Знову собі зробила велике замовлення на наповнювач. Буду в'язати великі іграшки, не поглядати, що вже закінчився холофайбер. Якщо вам цікавий такий формат відео, якщо вам цікаво на моєму каналі спостерігати і радіти разом зі мною з моїми досягненнями, моїми прогулянками, лишайтеся, будь ласка, зі мною, не забудьте про вподобайку, приємний теплий коментар і підписку. Рекламу обов'язково переглядайте, допомагайте мені ще й фінансово. Я вас запрошую до перегляду. Сьогодні прогулянка з Олею. Виїхали на набережну, на нашу найдовшу набережну у Європі. Ви пишете, що вам цікаво, коли я знімаю такі відео. Вирішила під'єднуватися і сьогодні. Призупинилися біля кафешечки і Олю засніму. Вона буде переглядати відео, мені буде писати дуже приємні теплі коментарі. А ми з нею збираємося піти у магазин Candy Yard. Підемо, пройдемося, позаглядаємо, що в них цікавенького з'явилося. Можливо, познімаю для вас трішечки і буду потроху під'єднуватися, вам показувати, що ми бачили і де ми збираємося. Прийшли поближче до водоспаду. Сьогодні вітряно, знову сонечко зникає і з'являється. Це наша, мабуть, з Олею погода. Ось такого красунчика-котика у лодці зустріли. І йдемо до водоспаду. Трішечки ще й там пофоткаємося. У нас, мабуть, уже традиція. Ми вже там гуляли з нею один раз і знову йдемо. Мабуть, треба частіше. Трішечки перепочили, посиділи на лаверці, попили холодненьких напіточків, йдемо далі. Будемо проходити повз гарний храм, тут цікава новенька алея. Я вам тут ще не знімала, не показувала, вирішила і тут вам трішки під'єднатися. Це ми ходимо вже біля парку Шевченка. Я колись з нього вам уже знімала, але там в іншому напрямку була. А цю алею ще вам не показувала. Ви мені пишете, що вам цікавить такі уривочки дивитися з нашого міста. Тому вирішила під'єднатися. Ось там наш центральний парк Тараса Григоровича Шевченка. Небо сьогодні дуже-дуже гарне. Гарненькі хмаринки сьогодні. Тому я вирішила і тут вам треба під'єднатися, познімати. Тут є гойдалка, ось такенька, багато квітів. А ми пішли далі гуляти. Ну що, прогулянку вже переглянули. Було дуже гарно, було дуже весело. Ми з Олею відвідали ще й магазин рукодільний, пов'язали на публіці, відпочили, зарядилися, нафотографувалися.
Так що, Олюся, тобі велике-велике дякую. Дуже було з тобою круто проводити час. Я обожнюю наші з тобою прогулянки і дуже сподіваюся, що їх стане трішечки більше, ніж їх зараз. Хочеться частіше з тобою бачитись, тому що ти людина така добра. Мені з тобою дуже комфортно. Дуже-дуже-дуже-дуже комфортно. А в кадрі ви бачите мій подарунок. Так, це мій подарунок. Мені Олюся на зустріч принесла ось такий здоровий-здоровий коробок. Коробок щастя. Я з нею збиралася йти по крамницях, хотіла її запросити походити по крамницях, пошукати контейнери для моїх рукодільних процесів, для моїх ниточок і для майбутніх лотереєк. Планували ми піти по крамницях, але коли я прийшла, подивилася, за ким вона велетенським пакетом, я зрозуміла, що по крамницях ми не походимо, тому що в мене вже є ось такий ось контейнер. Контейнер не один, тому що вона вирішила мене привітати з моїм пройдешнім днем народження, подарувавши мені два ось таких ось контейнера. Їх в мене два. Ось так вони виглядають. Один поменше, один побільше. І я тепер буду користуватися ось такою ось красою. Олюся, дякую тобі. Це те, що мені хотілося, те, що мені потрібно. Контейнерів ніколи не буває забагато, а тим паче з такими запасами, як у мене пряжі і рукодільних штучок, треба все це кудись дівати, кудись це розставляти. Чоловік уже сердиться, каже, дуже багато в тебе пряжі, закінчу її купляти. Ну, а мені все потрібно, і чим більше, і тим краще. І були смаколики. Смаколики – це цукерочки і чайок, який мені подарувала Олюся у подаруночку. Хоч і день народження в мене був 8 липня, сьогодні вже в нас 20 липня, вже збилася з рахунку, 20, сьогодні четвер. Але я й досі отримую подарунки. Дівчата, ви в мене найкращі, неймовірні, я вас всіх обожнюю. У мене такий зараз заряд енергії, я вам не можу це передати словами. Я дуже заряджена, дуже емоційно, мене переповнюють емоції, дуже-дуже приємні емоції, тому я вам всім безмежно вдячна. А я Олюсю обов'язково буду постійно запрошувати на чай, постійно запрошувати на прогулянки. І ми будемо з нею обов'язково багато в'язати. І на публіці також. Зараз вам прикріплю відео, як ми з Олюсею ходили у рукодільний магазинчик Candy Yarn. Я там частенько, як ми туди ходимо, знімаю. Мені дівчата вже дозволяють, вже кажуть, та, будь ласка, знімайте для свого каналу. Тому я вам зараз прикріплю відео, покажу, що в них там є. Трішки познімала, але якість не дуже. Люди є, не хочеться людей знімати, тому вирізати нічого не буду, як воно було. Зроблю з музичкою, щоб вам не сумно було переглядати. І під'єднаюсь, покажу, що я там в них замовила. Точніше, не замовила, а придбала. Ще забула, і Оля забула відразу видати мені мій новий оберіг, і я забула вам його показати. Тому знову під'єднуюсь показати свого ще одного манесенького слоника. Дивіться, який в мене з'явився новий слоник. В мою колекцію, к моїм слоненяткам, к моїм оберігам, а в мене тепер є ще ось такий ось невеличкий ось такий ось брелочок слоненятко. Олюся, дякую, дякую за нового мого друга. Мою колекцію над столиком буде тепер висіти і буде мене надихати на нові в'язані слоники. А тепер буду вам показувати свої рукодільні покупки у магазині Candy Yarn.
Зараз в мене проходить онлайн по велетенському жабенятку. Велетенського жабенятка автор рекомендує в'язати з Газал Бебі Котон. Я такою ниточкою не користуюся, мені вона здається за тонкою, але хочеться мені спробувати саме такого жабенятка зв'язати, як рекомендує автор. Тому я у цьому магазині придбала 3 моточка собі на жабенятка. Ось таку ось яскраву зелену ниточку, це колір 3456. Я буду з неї в'язати жабенятка і потроху вам показувати свої процеси. До речі, сьогодні вже вийшов перший етап, можливо, вже сьогодні ввечері розпочну її, тому що дуже хочеться саме такого жабенятка і собі в колекцію. І дуже давненько в мене була така мрія зв'язати серветки. Колись я давненько їх в'язала вже, але все якось зараз більше мене захоплюють іграшки, і більше іграшок в'яжу. А думки про серветку не дають мені спокою. Тому я вирішила спробувати ще раз пов'язати серветки. Це Ярнард Віолет, 50 грам, 282 метри. І колір це 112-й, така прям стигла-стигла вишня, або, мабуть, і сливою можна назвати. Дуже такий гарний колір, ми з Олею довго вибирали, думали, гадали, якого я кольору хочу. Хочу зв'язати серветку, вона буде і для фотореквізиту гарним таким доповненням. І колись у парку, можливо, не буде натхнення в'язати саме іграшки, а пов'яжу серветочку, можливо, колись ввечері. Під якийсь фільм. Дуже багато є гарних схем, які хотілося б повторити, але часу на серветки не вистачає. Тому для натхнення взяла собі такий моточок. Ось такі були мої покупочки в рукодільному магазині. Люблю я ходити, щупати, дивитися, роздивлятися, але не люблю я високих цін. Є в інтернет-магазині дуже гарні ціни, є дуже багато гарних магазинів, і в них набагато дешевше, навіть якщо сплачувати доставку. Тому що в мене купляються ниточки дуже багато, тому доставка мені не дуже по карману б'є. А до речі, закупочки нитки. Ви вже бачили наповнювач, як виглядає 10 кг. Тепер я хочу вам показати, скільки я ще накупила ниточок. Це в мене були покупочки у Екатерини. Я вам залишу посилання на Екатерину, на Candy Yarn, на Діапазон і лишу посилання на Олін канал. Це все моє натхнення. Зараз я вам хочу ще показати покупочки, які я робила саме у цих дівчат, у Ані і у Каті. Дуже гарні ціни, ще й були акції, я ними скористалася. Зараз вам покажу, що ж я знову накупила. У діапазон у Ані я придбала ось такий ось скромне таке замовлення. Всього-навсього 3 пакетика. Пакетики щастя. Зараз буду вам трішечки доставати і показувати. Є дуже багато повторів, дуже багато зелені. І хочеться з вами поділитися, розказати, на які процеси, на що це все було куплено. Придбала я собі у Ані також Газал Бебі Катон 3456. 2 номерочки, забрала останні. Тому побоялася, що мені не вистачить 2 моточки. І пішла ж до Candy Yarn купляти в них з наявності, подивилася, що в них є в асортименті. Купила собі біленького. Біленького там зовсім трішки потрібно. 34-32. Жабенятко я вам обов'язково покажу, яке воно виходить у автора. І буду у наступних відео вам підключатися, показувати, який в мене буде результат. Який же вийде в мене жабенятко. А також собі замовила ще Ярнар джинс. У Ані був на нього акція була. Цього разу 52-й номерочок, і я собі його замовила, 5 моточків. Ну, я ж менше не в'яжу, жабенятки завжди мені потрібні, тому 5 моточків, я думаю, вистачить. На перший час мені вистачить.
Хоча зараз більше купляю, ніж в'яжу. Так, 4 моточки є. І 5-й ось тут у мене. 5 моточків. Я цим трішки менше користуюся, але користуюся. Вони у мене також є в гарному такому асортименті. У мене ще 2 моточки лишилися. Ну, раз Аня робила таку акцію, я скористалася нагодою і придбала собі ще 5 номерочків. Є в мене ще 69-й, їх також взяла 5 моточків. Це такий трав'яний. Я і цим кольором користуюся, він мені дуже подобається. Жаби, до речі, по АМК від Марусі Прокопенка, з нього виходять дуже-дуже крутецькі. Тому той, хто вибирає, яку взяти палітру, річ 69, як і радить Маруся Прокопенка. А тут ще в пакетику знайшла цукерочки. Зараз діткам віддам. Ось такі ось цукерочки. Це на подаруночок. А, до речі, ще й Candy Yarn мені також за мою покупочку вручили ось такі ось цукерочки. 3 цукерочки і маркерочок. Ну, це вже дитина на них око поклала, вже забере. Я сказала, чекай, я познімаю відео, розкажу дівчатам на каналі, а потім тобі все віддам. Так що це все для моєї малечі піде, підуть цукерочки. А ще мені в замовлення знадобився 35-й Alize Cotton Gold. Я більше люблю в'язати жабеняток женяних. Усі 3 види женяних, це маленьких і фіон, люблю в'язати саме з Alize Cotton Gold. Тому я його і замовила, аж цілих 3 моточки. Ось такі ось 3 моточки, 35-й Alize Cotton Gold у мене з'явилися у наявності. У мене останній моточок я вже розпочала, нема в запасах. Ще й попросила подружку, щоб вона мені придбала 126-й. В магазинах, де я ходила, їх не було. У неї поруч є крамниця, вона купляла мені ниточки і сказала, що в них подешевша ниточка. Тому я її замовила, вона мені ще принесе 126-го. Також 3 моточки, я буду ними користуватися і знову буде багато жабеняток. А ще у Ані замовила трішечки помаранчевих. Нема в мене лисяток. Треба пов'язати. 449-й. Перше, в мене такого ще не було. А цей номер 550-й. Мені дуже сподобався. Це я вже вдруге такий замовляю. А замовила собі 16-й блакитний. Давненько в мене такого не було, вже вив'язала. І знайшла ось такий ще новинку. У мене такого хакі не було. Це 782-й. Або, можливо, десь був, я і не пам'ятаю. Ну, щось так не пригадується. Це в мене будуть динозаврики. Взяла ще й такі моточки. Ну і куди ж без моєї краси на змійок. 803-й номерочок. Хоча я думала, що я їх беру 2. Я люблю їх по 2, щоб був якийсь запас. Але ні, поки в мене один. Тому ось такі ось покупочки у діапазон. Це я вам показую з одного магазину розпаковочку. Зараз це все приберу і покажу наступну вам розпаковочку. А ось такі ось ниточки я замовила у Екатерини. В неї я замовляю плюш, в неї дуже солодка ціна на плюш. І цей раз я замовила трішечки Гімалай Долфін Бебі і трішечки Дольче. Не буду вам вже по номерам розказувати, трішечки їх вам по розкладаю, покажу, які я яскраві кольори взяла, які сочні, дуже багато зелені. У мене цього разу є і зелені Гімалай Долфін Бебі, і зелені Дольче. Зазвичай у мене був тільки Дольче, Гімалай ще не користувалася зелененьким. А цього разу у мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 відтінків зеленого. Я дуже задоволена. Ось такі ось ниточки, синеньку таку яскраву вперше взяла, в мене такого ще не було. Можливо, колись руки дойдуть і до улюбленої іграшки мого синочка. Ось такі ось ниточки. Загалом їх було 40 штук. Це вам показала по одному номерочку, по одному кольору, щоб не доставати усі,
не викладати вам тут і трішечки просто, щоб самі собі було легше це все знімати. Палітра плюшок дуже-дуже в мене стала різноманітною, буде багато цікавих іграшок. Ви мені пишете приємні коментарі, що в мене гарні виходять іграшки плюшеві. Дякую, мені це дуже приємно, мене це надихає. Я сама не помітила, як в мене натхнення прийшло на саме плюшеві іграшки, але мені це подобається. Я дуже задоволена, що саме плюшики мене потроху захоплюють. Окрім плюшевих ниточок, я у Екатерини замовляла ще оченята. Мені в неї також вибір дуже подобається. Ось такі ось оченята побільше, поменше. Три види по 5 парочок взяла. Здається, 12, 14 і 18. Ось такі ось розміри. Попросила різних покласти. І буду робити зайчиків, котиків і ще когось. Не знаю, ще не придумала кого. Кітята в мене гарненько. Гарненькі це є схемка. І ось такий ось подаруночок. Вона мені поклала ще одну пару зелененьких оченяток. А мені дуже приємно. Дякую Екатерині, дякую і Ані, і дівчатам, які збирають. Дякую ще раз і вам. Все, я оглядуюся. Більше в мене покупок нема. Тому я вам велике кажу дякую, що сьогодні знайшли час. Зайшли по раділи разом зі мною, тому що це відео дійсно воно із натхненням, і з подарунками, і з приємними емоціями, і ще й дуже багато є пряжі, яка надихає. Я вам всім кажу велике дякую, що знайшли час, переглянули моє відео, пораділи разом зі мною. Бажаю нам всім мирного неба. Нагадую вам про підписку, нагадую вам про коментарі. Надихайте мене, а я буду надихати вас. Я з вами буду прощатися до дуже-дуже скорої зустрічі. Дякую вам за перегляди. Бувайте!